відносяться з розумінням до військових, проявить до них повагу і все ж таки приймуть розумні теми. Якщо вони думають, що ми оце виходимо, нас ніхто не... Ми хочемо, щоб влада почула нас, щоб почула військових, які вже надзвичайно виснажені на фронті. Їм потрібен час відпочити, відновити сили, побачитися елементарно з родиною. Тому що у нас з чоловіком є маленький син, якому майже 5 років, і от пів свого життя він просто не бачить тата. За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні! Коли мова йде про цей термін, і навіть за тих, які ще не мобілізовані, які лише... Інформація, неперевірена інформація, але люди вже перестали. Це резерви. Немає комунікації з суспільством про те, що... Фізично відпочити, виспатися можна, навіть після 9 суток в окопі виспатися можна, але морально ти не відпочинеш і ти не відновишся. Тому оцей срок демобілізації нам потрібен не тільки для того, щоб відпочили наші хлопці, а й для того, щоб ті, хто підуть їх міняти, теж розуміли, що це не назавжди вони йдуть, а йдуть на якийсь конкретний термін. Права рівні, всі права.